цей головний арбітр все-таки. Ганебні арбітри в цьому школі. Ганебні арбітри в цьому школі. Ось, ось, будь ласка, шановні організатори українського футболу, до чого призводять ваші... напевно, це мало би відбутися тоді, коли в Чернівцях не до арбітру з Закарпаття не побачив явне порушення у фіналі студентського чемпіонату України у матчі Чернівця проти Тернополя. Але тоді, замість того, щоб було покарати, йому дали фінал аматорського чемпіонату України у Києві. Ось такі арбітри, які працюють, напевно, за окремі гонорари, не ті, що офіційно передбачені у футболі, ось і вигадують такі, тягнуть за вуха тих, які, напевно, мають можливість якось їх стимулювати. Шкода, що така світла людина футбольна, як Олег Судуцький, має ось такі перемоги в лапках отримувати зі своєю командою «Агробізнес». Ось вболівальники, я думаю, що побігли вже з іншого боку чекати, тому що цей матч не завершиться тут, на стадіоні. Я думаю, що будуть мати правоохоронці роботу ще після матчу для того, щоб якось допомогти арбітрам з стадіону Буковина якось вийти, тому що ну, такі речі болючі дуже. Тому, і головне питання, для чого це, наприклад, Олегу Собуцькому? Друзі, команда «Агробізнес» хороша, на ходу, ну зіграли б вони в нічу сьогодні, ну програли б у Буковині, зрештою, Прикарпаття програли. Ну та й що, навіщо було тягнути їх за вухо до цієї перемоги? Ну просто неприємно, я не знаю, я б на місці, як в школі, да, Твіртан, якби я був президентом, якби на місці Собуцького, я би там публічно б виступив і сказав би, друзі, мені не потрібна така допомога від суддів, хай команда грає сама. Ось, думаю, що буде багато роботи у правоохоронців після матчу, щоб хоч не дуже багато було людей на трибунах, але важко буде, напевно, забезпечити охорону порядку для того, щоб судді, оці ганебні судді на чолі з Деревінським, якось прийшли зі стадіону Буковина. Шкода, що таке ми маємо у вітчизняному футболі, який і так ледве дихає, ось такими суддівськими, напевно, допомогами для лідерів, для грошовитих команд, напевно, ще більше сприяє знищенню вітчизняного футболу. Шкода.